Про наступ російських військ на Україну 48-річний Андрій Скоринський дізнався за кордоном, де останніх півроку працював майстром з оброблення дерева. 24 лютого був за границею в Литві, в Клайпіді, місті. Перше, напевно, почув в інтернеті, перезвонив до друзів. Друзі сказали, що обстріляли города ракетами. Після того зібрався, так поїхав додому. Приїхав, пішов в воєнкомат. У минулому, каже чоловік, проходив строкову службу у піхоті, тому його сім'я підтримала вибір піти до війська. Майже рік військовий відвоював на Вугледарському напрямку. 23-го ми заїхали на Золоту Ниву, це під Вугледаром, перші наші позиції були. Потім наші позиції перемістилися під самий Вугледар, де ми по ночам заходили під самий ніс і окапувалися для підготовки до штурмів. З Золотої Ниви перебралися вже і саме під Павлівка, Новомайорськ і під самий Вугледар. 29 травня Андрій Скоринський, каже, запам'ятає на все життя, коли 120-міліметрова міна влетіла у землю прямо під ноги, порвала берці та не розірвалась. Відтоді цю дату він вважає своїм другим днем народження. На війні як повезе, це рулетка. Виграв, не прийшло до тебе, значить повезло. Це кожен день так. З хлопцями, ті, що ми стояли, то по сьогоднішній день це... Мало, на жаль, осталося хлопців, але то війна. Ну, під Вугледаром нас гарно пощипали, під Павлівкою гарно нас теж пощипали, де багато хлопців, побратимів, яких нема. Окупанти, говорить військовий, щодня обстрілювали їхні позиції. В день приходить дуже багато. Може бути і сотню прийти, з чого хочеш. Це міни, в основному міномети, танки, савушки, гради. Найстрашніше на війні, розповідає чоловік, втрачати побратимів. У нас були дружні хлопці. Ті, що ми з ними я прийшов, то один за одним стояли. Навіть коли позиції горіли, то все одно навіть нікого в мислях не було, щоб хтось десь з позиції відійшов. Так, до останнього. У жовтні в одному з боїв чоловік дістав важку травму хребта, подріблені два хребці та отримав кілька контузій. З кінця лютого молодший сержант Андрій Скоринський продовжує військову службу на посаді стрільця в роті охорони у рідному Волочиську. Що буде робити після перемоги, відповідає. Жити далі буду. Ставити на ногу дочку. А що ще робити? Життя продовжується, як би воно не було. Яке б воно не було. Валерія Ковальчук, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.